Роман Сергія Лойка «Аеропорт». Книжка про війну і мир. Тремтлива проза життя, смерті і надії. Представлена тернопільському читачеві. Книжка викликала резонанс, що свідчить про її актуальність в інформаційному просторі Заходу і Сходу. Сергій Лойко – російський журналіст, письменник, перекладач, фотограф, кореспондент американської газети «Лос-Анджелес Тайм», знаний у світі як автор статей про воєнний конфлікт в Іраку, інших гарячих точках. Ця книжка – це не лише художня інтерпретація особистих вражень, адже Сергій кілька днів перебував в Донецькому аеропорту. Це 43,5 години інтерв'ю з кіборгами, ополченцями з двох боків. Це 12 годин інтерв'ю із захисниками Донецького аеропорту. Я написал о всем, что я видел в аэропорту, в своих статьях в «Лос-Анджелес Таймс». А потом понял, что у меня гораздо больше всего накопилось, что не подходит для газетного формата. И я понял, что я должен написать роман. А роман, он как бы вымышленный. Герои вымышленные, позывные вымышленные. Он основан на 90% реальных фактах. И вот такие кирпичики фактов здоровенные, а между ними... Ну, от такий маленький цементик вимислу, щоб все це зв'язати вместе. Так, твір художній. Герої, їхні імена вигадані. Але основна частина історії, життєвих доль, монологів виписані з конкретних людей. Інколи автор цитує слово-слово почути від кіборгів. Это не хроника, не документалистика. Поймите, это должны сделать ваши историки, ваши военные эксперты. Поэтому я отодвинулся в сторону и аэропорт назвал вымышленным именем. Для меня это символ, символ этой войны. И если сдача Крыма без боя была дном, то аэропорт, его защита показала всем, насколько... Українці сильні духом і як вони готові захищати свою родину. Сергій Лойко, репрезентуючи книжку в Тернопільській філармонії, зауважив, нинішня війна – це війна однієї жорстокої амбітної людини проти українського народу, а не війна росіян з українцями. Аеропорт – як жива рвана рана. Роман написаний по гарячих слідах. У ньому нема ще постпереосмислення. У ньому війна, як вона є зараз, вже. Правда, тут і любов, і дружба. І надія.